Молодший сержант Валерій Іліут загинув 27 червня в районі Макіївки на Луганщині. Військовому було 49 років. Руслан Скалат мав звання молодшого сержанта. Бійця поховали на Садгірському кладовищі в Чернівцях. Із солдатом Валентином Чекулаєвим прощалися на Алеї Слави Центрального кладовища в Чернівцях. Сержант Руслан Харюк загинув 27 червня через мінометний обстріл на Донеччині. Йому було 29 років. Солдат Юрій Омельчак родом із Запорізької області. У Чернівцях проживає його родина. З військовим прощалися на Алеї Слави Центрального кладовища. Старшого сержанта Василя Гамалюка поховали в Рідківцях. Бійцю було 52 роки. Василя Кукурузяка мобілізували в січні. Солдат загинув 5 липня у віці 27 років. Молодшого сержанта Олексія Савицького поховали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Солдат Олександр Кифряк загинув 1 березня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Військовому було 28 років. Іван Ставіла був молодшим сержантом 107-ї бригади тероборони. Боєць загинув 9 липня внаслідок артилерійського обстрілу на Луганщині. Йому було 25 років. Солдата Віталія Катана поховали на кладовищі в Садгорі. Солдат Іван Маковійчук загинув під час виконання бойового завдання 9 липня. Йому було 43 роки. Солдат В'ячеслав Рудий помер у госпіталі від отриманих поранень. З бійцем прощалися у Кельманцях. Дмитро Радіца з родиною вимушено переселилися на Буковину з Херсонської області. Боєць загинув 10 липня на Донеччині у віці 28 років. На початку повномасштабної війни старший сержант Сергій Присакар повернувся в Україну вперше за понад 10 років. Він долучився до десантно-штурмових військ. Військовий брав участь у звільненні Харківщини та Херсонщини, а останній рік обороняв Білогорівку на Луганщині. На околиці цього селища 11 липня він загинув. Військовому було 30 років. Солдат Іван Чорнийчук загинув 11 липня на Луганщині. Бійцю було 39 років. Молодший сержант Микола Корпан загинув 14 липня на Луганщині. Йому було 42 роки. Молодша сержантка Марія Чурікова понад 20 років працювала медсестрою в обласній клінічній лікарні. У червні 2022 року добровільно пішла на фронт і відтоді перебувала на найскладніших ділянках бойових дій, зокрема під Бахмутом. Чурікова померла 16 липня у шпиталі, де лікувалася після важкого поранення. Їй було 50 років. Із солдатом Іваном Лопащуком прощалися на центральному кладовищі Чернівців. З військовим Віталієм Статним прощалися на центральному кладовищі в Чернівцях. Солдата Сергія Дев'яткіна поховали на центральному кладовищі Чернівців. Солдат Дмитро Муржак був учасником АТО. Загинув 15 липня на Донеччині. Йому було 43 роки. Солдата Ярослава Курявенка поховали на центральному кладовищі Чернівців. Йому було 44 роки. Максим Андрійчук загинув 11 липня. Бійцю було 38 років. Із солдатом Дмитром Будяном прощалися у селі Костичани. Старшого солдата Миколу Волошенюка з жовтня 2022 року вважали зниклим безвісти. Боєць загинув на Донеччині. Солдат Андрій Гафійчук загинув 20 липня. Йому був 51 рік. Михайло Сідор загинув 25 липня під час виконання бойового завдання на Луганщині. Військовому було 32 роки. Старший солдат Юрій Мунтяну загинув 27 липня. Йому було 48 років.